Всем привет, слава Украине. Я еще такого коня познимаю, пришел. Кинь варяки на линейку и смайл метр 68. Покійний, техніний, бельний кусає. Нога коня 24, рубину не знаю. Кінь варяки. Як не знаю, чи продається, як щось продає, номер телефону буде у описі. Я знаю, скільки йому років. Кінь варяки. Якщо ви на продаж, то номер телефону буде в описі. Будете собі дзвонити, питати за коня. Який-який. Не знаю, який він до роботи. Лінійка має 1,68 м, грубину не знаю, нога десь 24 у нього. Кінь тихий, спокійний, такий як дитина. Кінь уже все трохи поправив, я його в літі знімав. Так, то ти все поправив, так добре. Все поправив. У зірочку має. Нога права біла. Гриву має більшість на лівій бік і трохи на правій є. Кінь великий є. Кінь великий. Такий кінь. Тихий, спокійний. Я не знаю, якщо тройка буде все продавати, то номер телефону буде в описі. Я рішу, будете собі дзвонити, там питати. Я зараз чоловікові позвоню, чи все продає він, чи ні.
бузірочка є трохи така. Як тут має нещі очей. Всім до побачення, ставте лайки і підписуйтеся на канал.